Всім, хто дивиться новини табору ЕССІ, сьогодні в нас міні-похід. Наші 3 години з пайочком, з усім. Наша банда уходить в самий класний, крутий. В смислі для мене. У мене небагато такого в житті було. І цей крутий ліс. Зараз ми з ними прогуляємося, а потім ще проведемо класно там час. Let's go. І заодно якраз і ви подивитесь, яка тут красота. Да, Вітя, не спіши вообще. Ізі йде. Вітю не переганяєм. Денис. Правило є правило. Не знаєш? Знать мало, надо делать. Денис, давай, делай. Правило. Мама, я не а Женя будет в Инстаграм выкладывать. Тут всех видно. Она спортивная, широкий угол. Yes. Не, мы знаем, мы уходили туда. Мы ходили, выбирали площадку. Hello, как життя? Женя, how is your life? Campers. Okay, life is okay, we are camping. Все отлично. Please, let's go. Follow to Витя. Yes! Я помню тільки раді цього туди. Добре, вже на місці покажу, чим будемо займатися, а далі нас чекає ще підйом і підйом. О, в горочку, потихеньку. Все, з нами був Євгеній Сімаков. До зустрічі. See you later, parents. Goodbye.